Фінальні ходові випробування для цієї автівки. Етап важливий, говорить Владислав, оскільки днями цей позашляховик вже поїде на фронт. Чоловік розповідає, що саме робили з авто. Перше, що ми зробили, це повністю зняли з неї кузов, зварили свій кузов, тобто це труби просторові і повністю новий вантажний відділ. Чотири металеві крісла, які не горять після влучань в машину або поряд з нею. Кузов вантажний 2 метри, все металеве, все пожежостійке. Також збільшили дорожній просвіт, тобто кліренс, розширили колісну базу, викинули зайву електроніку. Автівку донора надали військові. Владислав показує її фото у телефоні в тому стані, в якому її сюди привезли. В майстерні з позашляховиком працювали близько 1.5 місяці. Переобладнання цієї машини обходиться десь близько 200 тисяч гривень, помімо самого донора. Ну, ремонт, переобладнання. КВСа, все повністю готова машина. Донори потрібні, це дизельні повноприводні авто, після ДТП перевернуті, після прильотів з деформованими гнилими рамами. Головне, щоб були цілі агрегати. Це авто привезли з Білозірки. Роботи з ним на початковому етапі. З цією вже майже все готово для того, щоб починати її різати, зрізати все зайве, ну, крім даху, який ми зрізали. Тобто тут всі перемикачі і датчики вже встановлені. Вона вже їздить, навіть в такому стані вона їздить, з нею все нормально, другом подивилась. Триває переоснащення легковика «Шкода» з універсалу в пікап. Ріже метал, підганяє його та зварює Вадим. Взагалі, то й зварювальні роботи, то й все з нуля починаємо виготовляти, можна сказати, так, кузов. Зараз будемо зварювати задній борт. Ця машина вже 55-та по счету, яку ми переробили. В четвер уїжджає хлопцям 3-ю штурмову бригаду, буду її везти. Ця машина призначена для евакуації і підвозу БК. Ми робили вже багато машин, можливо, установки турелі під кулемети, ПЗРК, прожектора. Тобто все, що потрібно, робимо під замовлення непосередньо хлопців, які її будуть експлуатувати. Подібні автівки вже на фронті. Це авто буде виконувати безпосередньо підвоз БК, евакуація 300-х та все інше, що робить тяжка техніка. Переобладнання автівок спонсорується волонтерами, військовими та частково самою автомайстернею. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини Миколаїв.